серце болить, втомляє біль, і ворог не спить, кулі летять в оки. Дякуючи ЗСУ, ми закінчили цей рік. Навчалися дистанційно, було, звісно, важко, але дякуючи нашим вчителям, ми пройшли цей важкий шлях. Дуже сумно, тому що ми сподівалися, що це все буде якось по-іншому, буде більш, не буде на фоні цього, а буде на фоні нашої гарної, чудової школи. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно бувай мене. Коли я дивився на школу, було дуже сумно, але я вірив, що все буде добре і нашу школу відбудуть. Класна керівниця 9 класу Катерина Чупенко готувала вальс разом з дітьми. Каже, гімназія була не просто роботою, це було її натхнення. Це був клас мого 9-го випускного класу. На жаль, там залишилися ті речі, які я готувала для того, щоб подарувати їм в цей день. Кожного разу, коли вони приходили в школу, щось забували там – окуляри, зарядочку від телефону. Я все це збирала. Кожного 1 вересня ми з ними писали листи, наші мрії на майбутнє і взагалі листи собі на майбутнє, для того, щоб під час нашого випускного зачитати їх. Але, на жаль, так сталося, що все залишилося, і ми не можемо навіть переглянути те, до чого ми йшли і чого ми так мріяли. Рік дистанційного навчання, повітряна тривога, блекаути – все це пережили діти та вчителі Миколаївської гімназії номер 49. Втім, попри всі складнощі, навчальний рік завершено, говорить директорка закладу Людмила Славінська. 156 здобувачів освіти Миколаївська гімназія номер 49 завершили навчальний рік успішно. Плануємо перейти в очний режим, плануємо, що у нас закріплять за іншою школою, ми теж плануємо. І я вважаю, що ми повинні всі згуртуватися разом і працювати далі. Внесли проєкт відбудови, а там все буде залежати від того, коли закінчиться війна. За словами начальниці департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, станом на 2 червня 2023 року у Миколаївській області знищено 19 закладів загальносередньої освіти, ще 121 заклад пошкоджено. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.